Товариство, доброго здоров'я, канал Будні Свиновода, я Олександр, радий вас вітати на роботу, як на свято, а з роботи як з весілля, да? Біжимо потихеньку працювати, пережили ми мінус 20, слава Богу, сьогодні трішки відпустило, тому трішки з більшою насолодою почнемо працювати. Біля малечі у нас все стабільно, нямають молочко, от-от будемо їх відлучати. Поросятка з таким голубеньким позначенням на задній частинці. Трішечки сьогодні зранку виявив, що воно підпоношує, і відразу реагуємо, проколюємо енрофлоксацин 100, буквально 0,2 мл на голову. Цього буде більш ніж достатньо для того, щоб зупинити розлади, тому що поросятка лазять як у корито до свинки, яка якраз споживає зараз комбікорм на базі BMWD гранул колектуючи, так і активно почали поїдати гранулу, яка знаходиться у нас у кориті, якраз от молочко, два види комбікорму. В принципі, що і може призводити у нас до певних розладів шлунку у поросят, яких шлунок ще не досить таки потужний, решта ходить в туалет гарним, таким якісними фекальними масами, повністю сформованими, тому я думаю, будемо потихеньку якраз переводити їх до дорослого життя. Ну а зараз займемося швиденько приготуванням комбікормів, так як за три дні оцих страшенних холодів наші свинки майже все повиїдали. Ця ванна напівпорожня, ця ванна порожня, ця ванна також буквально тут грамулечки нашого комбікорму залишилось, тому будемо зараз приступати до виготовлення комбікормів. Цей комбікорм, який призначений у мене для супоросних свиноматок, висипемо зараз у одну із ванн. Отаку от він має консистенцію. Ну і будемо приступати до виготовлення нового комбікорму. Друзі, питань дуже багато якраз з'являється з приводу оцього от комплекса, який я буквально нещодавно придбав, ну в районі місяця тому назад, можливо трішечки-трішечки менше, але тим не менше. Хлопці дуже часто запитують з приводу того, скільки комбікорму потрібнює оця от зернодробілка 4-кіловатна, крав 4 від компанії Техномаштрой. Те ж саме стосується і нашого кормозмішувача КС-450, ну а сама установка називається Фермер КС-450, якраз от комплект, який ви бачите перед собою, в такому от комплекті вона йде. Додатково також придбав ваги до комплекту, щоб можна було комфортно працювати і відповідно до тої чи іншої рецептури комбікорму, який нам потрібно буде виготовляти. Значить, при отому навантаженні, на якому зараз у мене працює зернодробілка, а я, можна так сказати, не гвалтую ні зернодробілку, ні кормозмішувач, зараз потихеньку обкатуємо його, тому що хто б там, що б там не писав, установка в нас працює від однієї фази, це не трьохфазка, ну а уся оця от техніка, вона, ну я би так сказав, потребує досить таки, ну в якійсь мірі лагідного підходу, коли ми запускаємо і обкатуємо цю техніку, не потрібно, грубо говорячи, очі вилупивши, пхати туди і нагружати її на максимум, тому я от таким чином працюю. Це ж саме у мене стосується і оцього зернодробілочки, я пам'ятаю, коли її купував і якби робив огляди на ній, що мені там тільки не писали, що це там розсипеться, розвалиться, тому що, ну, якраз оця от зернодробілка, виробник її, компанія ДТЗ, вони якби позиціонують її як трьохкомпонентну зернодробілка, яка може подрібнювати зерно, качани кукурузи, якраз через оцей бункер робити силос. Ну і хлопці там писали, що б'є вали, ножі і тому подібне. Друзі, не знаю, кукурузу я не пробував на ній якби дробити, але ну якщо на неї отак зі сторони подивитися, про яку кукурузу можна
говорити. Що стосується своїх прямих обов'язків, які на неї були покладені, працювала вона і працює у мене на господарстві 5 років. Єдине, що тут мінялося, це сито. Сито – це розхідник. Напевно, сит-3 я ухенькав, і то через камінчики, які потрапляють якраз от в бункер подрібнювальний, вони пробивають мені сито. Ну, а так, десь відсотків на 55-60 відкритий отвір у мене, через яке подається зерно. Не гвалтую я її повністю, ну і працює вірою і правдою у нас оцей от агрегат. Те ж саме у мене, буду дуже сподіватися, стосується і оцієї установки. Я не намагаюся кому щось доказати, розказати, показати, яке воно надійне чи ненадійне. Знову ж таки, я заплатив немаленькі кошти і просто-напросто з розумінням і з дбайливістю підходжу до всіх оцих от агрегатів. Так от, при навантаженні порядка від 15,5 до 16,8-16,5 кВт, більше зараз нагрузку я стараюсь не дивитись, ну не давати, коли подрібнюється зерно, регулярно подивляюся на амперметр. Ну от в такому діапазоні мела вона без величезних напрягів в районі 250 кілограмів зерна. Знову ж таки, кукурузу трішечки гірше мела. Чому? Тому що ну, от у кукурузи немає такої сипучості, як у пшениці. І ну, під кукурузу доводиться постійно оцей от заборочний шланг підсовувати. А у пшеницю, підсунув шланг і, можна так сказати, пшениця самотьоком тече якраз от у заборочний оцей шланг, проблем взагалі ніяких не виникає. Але зараз запустимо агрегат, покажемо, як воно все у нас працює. Так, зернодробілочку нашу підключили до мережі, піднімаючи пусковий автомат, заживаємо якраз також пускову кнопочку. Також на першочергових стадіях, коли сам кормозмітувач пустий, закриваю оцей загрузочний бункер, тому що звідти ну, сіфонить пиль. Ну, в принципі, вже навіть зараз можна його оцей мішок звідти витягнути, пилюка оця сіфонити не буде.
подрібнити. Подрібнили і завантажили у формозмішувач через дивнодробілочку. Ну а зараз допоміжні, можна так сказати, компоненти у вигляді клітковини і отрубів загружаємо через забірочний оцей карман. Ну і відповідно премікси і білок також сюди. Звичайно, не дуже зручно робити, коли ти все це ще діло і знімаєш, але тим не менше, що для вас не зробиш. Тому що знову ж таки там у коментарях писали, чому не показуєш, як загружаєш, чому не показуєш, як вмикаєш. Але я думаю, завжди були, є і будуть люди, кому щось буде не так. Принесемо зараз премікс. Зараз заповнена ця ванна, заповнена, ще комбікорм в мішечках тут, ну а з цієї ванночки якраз комбікорм для наших ремонтних свинок, догодуємо його і виготовимо уже комбікорм і для них. Швиденько, комфортно, зручно, красота. Так що товариство плідно попрацювали, обслужили наших безхвостиків, зараз можна трішечки відпочити. Друзі, вам хочу всім подякувати за те, що ви сьогодні були разом з нами. Обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, доєднуйтесь до нашої маленької, але дуже дружної сім'ї. Ну і як і завжди, почуємося і побачимося в новому відео. Друзі, до нових зустрічей. До побачення.